Кент. Королю добрий, увійдіть сюди. Лір. Прошу, зайди собі. Влаштуйся на ніч. Мені ця буря волі не дає про тяжчі речі думати. А втім, іду, іду до блазня. Заходь, хлопчина перший. Іди вперед, бездомний бідачисько. Я помолюся перед сном. Блазень заходить у курінь. Бродяги, сіроми голі, як на вас падуть страшні удари бурі оцієї! Чи ж можуть ваші голови не вкриті, худі тіла в подертому вбранні, з негодою жахливою боротись? Занадто мало думав я про це. Навчайся, багатію, відчувай, що бідарі всякденно відчувають. Віддай їм зайвину добра свого, щоб правда на землі запанувала. Едгар у курені. 9 футів, 9 футів. Бідний Том. Блазень вибігає з куреня. Блазень, найди туди кумцю. Там нечиста сила. Рятуйте мене, рятуйте! Кент, дай руку. Хто там? Блазень, дух, дух, він каже, що його зовуть бідний Том. Кент, хто там гарчить у соломі? Ану, виходь. Входить Едгар у подобі божевільного. Едгар, геть, диявол женеться за мною. Крізь колючу темряву дме зимний вітер. Гей, іди в свою холодну постіль і зогрійся. Лір, ти все віддав своїм дочкам і дожився до такого. Едгар, дайте милостиньку бідному Томові. Нечистий дух гнав його крізь вогонь та полум'я, бродами та чорториями, драговинами й болотами. Клав йому ножі під подушку і мотузки з зашморгом на його місце в церкві. Сипав щурячу отруту йому у кашу, гордим робив його серце. Примушував гасати конем по вузеньких місточках, проклинати власну свою тінь, як зрадника. Присягаюсь усіма 5 чуттями, Томові холодно. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хай боронять тебе боги від вихору, падучих зірок та пошесті. Дай чонебудь бідному Томові, його мучить нечистий. От я його ледве не впіймав, от я його, ще раз, ще раз. Буря триває. Лір, що? Це дочки довели бідолаху до цього. Ти не міг нічого врятувати. Ти віддав їм усе. Блазень. Ні, він зоставив собі рядюгу, а то нам усім було б соромно дивитись. Лір. Нехай усі хвороби, що таяться в хистким повітрі, щоб карать злочинців, твоїх жорстоких дочок опадуть. Кент. Сер, дочок він не має. Лір. Смерть тобі, брехливий рабе! Так занапастити людину можуть лиш недобрі дочки. Чи то вже звичай, що отак батькам доводилось через дітей страждати? Це справедлива кара. Так, батьки самі потвор нещасних породили. Едгар. Пілікок сів на Пілікокській горі. Ух, ух, ух. Блазень. Ух, ця ніч холодна всіх нас оберне на дурнів та шаленців біснуватих. Едгар. Стережись лихого духа, слухайся своїх батьків, будь вірний своєму слову, не клянись, не перелюбствуй жінкою ближнього свого, не давай гордощам посісти твою душу, Томові холодно. Лір, хто ти був такий? Едгар, послужливий хлопець, гордий серцем і розумом, що завивав собі кучері. Носив рукавички і капелюхи, догаджав хтивому серцю своєї коханки і чинив з нею нічні діла. Присягався скільки разів відкривав рота, і кожну присягу ламав перед світлим оком небесним. Хлопець, що засинав, обмірковуючи спокуси, і прокидався, щоб здійснювати їх. Ах, вино я любив палко,
гру в кості ніжно, а в любові до жіноцтва міг заткнути за пояс турецького султана. Живучи з лукавим серцем, з легкою головою, з кривавою рукою, я був ледачий, як свиня, хитрий, як лис, неситий, як вовк, скажений, як пес, хижий, як лев. Не допускай, що... як стояти голому супроти цього розлютованого неба. Невже ж оце людина? Придивись-но тільки до нього. Він не завдячує черв'якові шовк, звірові хутро, вівці вовну, гірській кішці мускус. Тут нас троє підроблених, а ти справжня людина. Неприкрашена людина. Це ж і є така от злиденна, гола, двонога істота. Геть, геть усе позичене! Ідино, розстебни отут! Рве з себе одежу. Блазень, я прошу тебе, комцю, не вередуй. Ця ніч не годиться, щоб купатися. Маленький вогник серед дикого поля був би тепер як серце старого розпусника, дрібна іскорка, а все тіло холодне. Дивино, мандрівний огник! Входить Глостер зі смолоскипом. Едгар... То лихий дух Фліберті Джібет. Він з'являється, коли зазвонять на вечерню, а блукає до перших півнів. Від нього павутиння та шпильки, косі очі і зайчі губи. Він насилає на пшеницю сашку і кривдить бідолашні земні створіння. Святий проходив Вітольд. Дорогою глухою і тричі зустрічався з Марою він нічною. На місці став, її закляв. Згинь, відьмо, згинь, хай буде Бог зі мною. Кент, як ви почуваєте себе королю? Лір, хто це? Кент, хто такий? Глостер, мені скажіть, що ви за люди. Едгар, бідний Том, що є жаби, пухоловки, ящерки і тритони. Розпалившись серцем, він, як нападає його диявол, їсть коров'ячі кізяки замість салату, ковтає старих щурів та дохлих собак, п'є зелену воду зі стоячої калюжі. Його завсігди б'ють та січуть, карають і кидають у темницю. У нього були 3 одежини на спину, 6 сорочок на тіло, кінь підверх і зброя. Та миші щури, от поживе для Тома, 7 років уже, як єдино відома. Стережіться мого гонителя, геть, дияволе, геть! Глостер, і це, королю, ваше товариство? Едгар, князь тьми, дворянин, він зветься Модо і Маху. Глостер, споганилася наша кров і плоть, устаючи на нас самих війною. Едгар, нещасний Том, як холодно йому. Глостер, ходім, королю. Я не здатен більше коритися жорстоким дочкам вашим. Хай звелено замкнуть мені ворота і вас віддати бурі на поталу. Намислив я знайти вас і повести туди, де жде на вас тепло та їжа. Лір, стривай. Поговорю з цим мудрецем. Ну, звідки грім береться? Кент. Мій королю, прийміть, молю, запросини його. Лір. Порозмовляти хочу з цим фіванцем. Скажи мені, у чим твоя наука? Едгар. Я вмію відганять нечисту силу, вбивати гадів. Лір. А скажи мені так, щоб ніхто не чув. Кент до Глостера.
Просіть, мілорде, його до себе ще раз. Ум його туманиться. Глостер, ну що ж, воно й не диво. Йому ж бо рідні дочки смерті зичать. А де ж той добрий Кент? Казав він правду. Вигнанець бідолашний. Кажеш ти, король наш розум тратить. Я тобі скажу, мій друже, що й мене черкає крило безумства. Був у мене син, що хотів мене зо світу цього звести. А я любив його так ніжно і щиро, як тільки батько може. Признаюсь, мене це божеволить. Що за ніч? Буря триває. Благаю вас, королю. Лір. О, пробачте. Філософе шляхетний, прошу з нами. Едгар. Том бідний змерз. Кент. Біжи в курінь, погрійся. Лір. Ходім в курінь. Кент. Ні-ні, королю, ви з нами. Лір. З філософом лишитися я хочу. Кент. Ласкавий, лорде, втіште короля. Нехай бере він і його з собою. Глостер. Беріть його з собою. Кент. Ей, хлопчино, ходімо з нами. Лір. Ну, афінцю мій. Корнел, бачу тепер, що не тільки через лиху свою вдачу брат твій хотів його смерті. Його серце мало право ненавидіти батькову підлоту. Едмунд, лиха доля моя, мені доводиться каятись у тім, що я стою за правду. Ось, ось той лист, про який він казав, звідси добре видно, що він... На боці французів, о небеса, навіщо задумав він цю зраду? Навіщо склалось так, що я виказав на нього? Корнел, ходімо до герцогині. Едмунд, якщо лист каже правду, скільки ж то клопоту буде вам? Корнел, правда стоїть там чи брехня, але цей лист і зробив із тебе, графа Глостера. Розшукай батька. Його треба взяти під варту. Едмунд, убік. Коли я знайду його саме тоді, як він клопотатиметься за короля, то це ще укріпить герцогові підозри. До Корнуела. Я йтиму далі правим своїм шляхом, хоч як тяжко боротися голосу обов'язку з голосом крові. Корнуел, я звіряюсь на тебе. І в моїй особі знайдеш ти кращого батька, ніж рідний. Сцена шоста. Кімната на фермі поблизу замку. Входять Глостер, Лір, Кент, Блазень і Едгар. Глостер. Тут краще, ніж під голим небом. Заходьте, прошу. Я подбаю, щоб вам тут було спокійно. Я ненадовго залишаю вас. Кент. Усю міць його розуму поборола нетерпеливість. Хай нагородять вас боги за ласку вашу. Глостер виходить. Едгар. Нечистий, кусає мене за спину. Блазень. Божевільний той, хто вірить у ласкавість вовка, здоров'я коня, любов юнака і присягу повії. Лір. Хай буде так. Я кличу їх до суду. До Едгара. А йди но сюди, учений судіє. До Блазня. Ти сядь отут, громадяне невчений. Ну, ви, лисиці. Едгар. Як очима світить. А ви кого чаруєте тут, пані? Через річку Беці плинь? Блазень співає. В неї човен протікає, вся тремтить вона як тінь, а чого сама не знає. Кент.
Що вам, королю, годі тих думок. Лягайте на перину, відпочиньте. Лір, ні, перше суд. Гей там, покличте свідків. До Едгара. Ти, вдягнений у мантію судді, сідай на місце. До блазня. Ти з ним поруч сядь. Обидва ви в однім ярмі вродились. До Кента. Сідай і ти, товаришу судовий. Едгар. Нехай вершиться справедливий суд. Лір. Оцю першу постав перед судом. Це гонерілія. Присягаюсь перед шановною громадою, що вона вигнала геть бідного короля, свого батька. Блазень. Підійдіть сюди, пані. Ваше ім'я Гонерілья? Лір. Вона не може від цього відмогтись. Блазень. Пробачте, мені здалось, що ви стілець. Лір. Ось друга. Бачите цей косий погляд? Він свідчить про її камінне серце. Спиніть її. Огню! Огню й мечів! Наш суд продажний! Нащо ти дозволив їй вислизнуть, лукавий судіє? Едгар. Нехай боги твій розум бережуть. Кент. О, горе, де ж терпіння те королю, що ним ото хвалились ви не раз? Едгар убік. Ні, сльози ці мене сьогодні зрадять. Лір. Глянь, глянь, собачки гавкають на мене. Едгар. На них я кину свою голову. Геть, прокляті собачата, відсіль. Чорна, біла, утікай, хоч отруту в зубі май. Спанієль ти був, чи хорт, покруч будь, лихий як чорт. Будь ти куций, чи з хвостом, всіх прогнати вміє том. Головою кине він всі собаки через тин. Тин, тин, тин. Лір, розітніть груди Регані, подивіться, що в неї біля серця. Що го? Айдино, друже, де ж король? Кент, він тут. Його ви не тривожте. Він тепер не при умі. Глостер, послухай, чесний друже, подбай про нього. Змова є лиха його убити. Ноші он візьми і віднеси його мерші до Дувра. Там знайдете і захист твій, і гостинність. Не гайся. Півгодини про мене, і пізно буде. Твій загине, пан. Загинеш ти і всі його боронці. Ну, бери ж його, бери. За мною, швидше. Я виведу на шлях до порятунку. Кент. Спить, мученик. Нехай же відпочинок надламаний твій розум покріпить. Бо випроб ще зазнає він багато. До блазня. Ходім, нести поможеш. Владаря ти не повинен кидать. Глостер. Ну, скоріше! Кент, Глостер та блазень виходять, несучи Ліра. Едгар. Ляпи. Коли ми бачимо, що біда напала людей за нас і старших, і значніших, нам власний біль від серця відлягає. Тому страждати гірше, хто самотньо серед щасливих мучиться людей. Наш дух тяжкі перемагає муки, як страдників товаришів знаходить. Що розпач мій у порівнянні з лихом, яке в'ялить і сушить короля? Ну, бідний Томе, годі, стань за правду. На все тепер ти маєш бути готовий, щоб короля
від мук урятувати. Виходить. Сцена сьома. Кімната в замку Глостера. Входять Корнуел, Регана, Гонерілья, Едмунд і слуги. Корнуел до Гонерільї. Поспішайте до герцога, вашого мужа. Покажіть йому цього листа. Військо короля французького уже на нашій землі. Розшукайте зрадника Глостера. Регана, повісити зараз. Гонерілья, виколоти очі. Корнуел, віддайте його моєму гніву. Едмунде, супроводь нашу сестру. Негоже тобі бачити ту покару, якій ми піддамо твого батька-зрадника. Скажи герцогові, бо ти ж йдеш до нього, щоб він ні хвилі не барився, запобігаючи лиху. Ми теж про це подбаємо. Ми будемо обсилатися прудкими гінцями. Прощай, люба сестро. Прощайте, лорде Глостер. Входить Освальд. Ну що? Де король? Освальд. Граф Глостер допоміг йому втекти. Біля воріт зустріло їх із 30 отих от рицарів, що короля всю ніч шукали. А тепер вони, з'єднавшись із графовим вояцтвом, до Дувра рушили. Я, як прочув, там нібито чекають друзі їх озброєні. Корнел. Гей! Коней, герцогині! Гонерілья. Прощайте, лорде. Будь здорова, сестро. Гонерілья, Едмунд і Освальд виходять. Корнуел. Прощай, Едмунде. Де той лиходій? Де Глостер? Пов'язати й привести. Слуги виходять. Хоч відберемо ми життя йому, судових звичаїв не відступивши, та влада наша допоможе нам наш гнів неутоленний вдовольнити. Нехай хто хоче нас корить за лютість, її проте нікому не утримать. Ну, хто там? Зрадник? Входять слуги із Глостером. Регана! Ти, проклятий лисе! Корнел, зв'яжіть та міцно руки ці сухі. Глостер, що це таке, ясновельможне панство? Ми друзі, ви гостюєте у мене? Пощо ця зрада, друзі? Схаменіться! Корнел, в'яжіть його, велю я вам. Слуги в'яжуть Глостера. Регана, тугіш, тугіше, а мерзота віроломна. Глостер, жорстока леді, я не віроломець. Корнел, в'яжіть його! Ось ми тобі, гадюко. Регана вчіплюється Глостерові в бороду. Глостер, клянусь богами, чиниш ти ганебно! Регана, така сивизна і таке лукавство! Глостер, волосся це, що рвеш ти, лиходійко, воно живе, воно твій звинувач, мої ви гості, сором вам мене розбійними руками ображати, чого ви хочете? Корнел, який лист? До Дувра. Регана. До Дувра? Заборонено ж тобі під страхом смерті. Корнел. Ну, відповідай. Глостер. Я зв'язаний стою, немов ведмідь. Регана. Нащо до Дувра? Глостер. Бачить, я не хотів, як пазурами будеш виривати його примерклі очі, ти жорстока, і як твоя сестра немилосердна, йому вип'ється в царственне тіло своїми іклами, мов дикий вепр. Коли під бурю в темряві пекельній блукав він серед степу непокритий. Скажене море хвилею грізною.
зірки гасило, а не дуже страдник, до сліз небесний, додавав свої. Якби під ту негоду страховинну вовки завили під ворітьми в тебе, ти мусила б казати воротарю: «Піди і відчини!» Та знай же, знай, я ще побачу, як спаде на вас крилата помста, діти безсоромні. Корнел: «Ні, не побачиш. Ей, держіть його! Я очі розтопчу твої ногами!» Глостер: «Рятуйте, хто до старості дожити надіється!» «О, лютосте! О, небо!» Регана: «І друге око, щоб було не кривдно!» Корнел: «Ти хочеш помсту бачити?» Перший слуга: «Стривайте, вельможний пане! Я з малечих літ слугую вам! Та тільки на сьогодні зробити можу послугу справдешню, вас зупинивши!» Регана: «Що таке, собако?» Перший слуга: «Коли б сама ти бороду носила, я вирвав би її. Чого ти хочеш?» Корнел: «Що? Мій підніжок? Раб мій!» Вихоплює меча і підбігає до слуги. Перший слуга: «Боронись!» Вихоплює меча, ранить Корнуела. Регана до іншого слуги: «Подай меча! Ах, бидло, знавісніле!» Схопила меча і разить першого слугу в спину. Перший слуга: «Ох, смерть моя! У вас лишилось око, щоб бачити над ним покару, графе! Ох, умирає!» Корнуел: «Не побачить! Геть, драглі огидні! Ну, де ваш блиск?» Глостер: «Як темно! Страшно як! Де мій Едмунд? Едмунде, розпали усі вогні, щоб спопелити клятих!» Регана: «Геть, зраднику! Даремно закликаєш того ти, хто ненавидить тебе. Він викрив нам твоє лукавство чорне, і надто чесний він, щоб пожаліти такого батька». Глостер: «О, яке безумство! Обмовлено Едгара не повинно! Простіть мене, богове милосердні, і синові щасливі дні пошліть!» Регана: «Гей! Викиньте за браму цей непотріб! Нехай дороги носом він шукає до Дувра!» Герцогу: «Як ваша рана? Вам боляче?» Корнел: «Ох, тяжко! Герцогине, ходімо, виженіть оцю безоку потвору. Здохлого раба жбурніть на гноєвище. Я стікаю кров'ю. Ох, як невчасно сталося це, Регано. Дай руку». Корнуел, підтримуваний Реганою, виходить. Слуги відв'язують Глостера і виводять його. Другий слуга: «Як йому це поминеться, лихих я не боятимуся діл». Третій слуга: «Коли вона спокійно доживе похилих літ, з усіх жінок почвари поробляться». Другий слуга: «За графом нашим сивим ходімо, пошукаймо задля нього поводиря, якогось жебрака. Хто зна, куди він зайде, бідолашний». Третій слуга: «Іди ти сам. Я прядива добуду, білків з яєць, щоб до очей прикласти скривавлених. Хай небеса йому в його тяжкому горі допоможуть». Виходять. Дія четверта. Сцена перша.
Нема чого боятись. Хто такий? Іде там? Входить Глостер. Веде його дід. Праві небеса! Мій батько з жебрущим дідом. Доле, злая доле, коли б не примхи й насміхи твої, що через них нам світ цей осружний, життям би не могли ми розлучитись. Дід. Добре, мій паночку, я був вашим підданцем і підданцем вашого батька 80 років. Глостер, іди собі, мій приятелю добрий. Мені ти не поможеш, а на себе біду накличеш. Дід. Невидющі ж ви, мій пане, і не знайдете дороги. Глостер. Нема дороги в мене. Що ті очі? І зрячим бувши спотикався я. Нас горе вчить, і мука нас лікує. Ох, мій Едгаре, сину мій єдиний! Невинна жертва батьківського гніву! Коли б тебе руками я діткнувсь, я б показав тепер, що я видющий. Дід. Гей, хто тут? Едгар убік. О, боги! Хто в світі скаже, нещасний я? Нещастя меж немає. Дід. Це бідний Том, причинний. Едгар убік. Гірш бува. Тому ще не найтяжче, хто про себе сказати не може. Я на всій землі найбільший страдник. Дід. Ти куди, нещасний? Глостер. Хто він? Жебрак? Дід. Жебрак і божевільний. Глостер. Ще має крихту розуму, хто вміє просити хліба. Цієї ночі в бурю такого бідаря я стрів, що здумав людина черв. І пригадався син, та ще на нього зле тоді я мислив. Тепер я знаю правду. Для богів те саме ми, що мухи для хлоп'ят. Вони нас для розваги вбивають. Едгар убік. Що діяти, як боляче вдавати перед нещасним дурня всім гидкого. До Глостера. Хай небеса благословлять тебе, хазяїне. Глостер. Це голий той бідак? Дід. Так, пане. Глостер. То йди ж собі на Бога. Як ти до мене ще зберіг любов, то принеси одежину якусь для голої істоти оцієї, що виведе мене на дуврський шлях. Дід. Ох, пане, це ж безумець. Глостер. Час настав, що скрізь безумці водять невидющих. Іди ж, прошу, чини собі, як хочеш, а тільки йди. Дід. Йому я принесу свою найкращу одіж, бідоласі. І хай буде, що буде. Виходить. Глостер. Гей, гайдино сюди, голяче. Едгар. Бідний Том. І змерз? Убік. Як тяжко, як болюче прикидатись. Глостер. Іди ж, іди. Едгар. Убік. А прикидатись треба. До Глостера. Благословення Боже на твої криваві очі. Глостер. Знаєш ти дорогу до Дувра? Едгар. І доріжки, і стежки. У бідного Тома відібрано розум. Хай небо береже тебе, сину чесної людини, від лукавого. У бідному Томові оселились відразу 5 злих духів. Дух розпусти, Бідікат, Хобідіденс, князь Німоти, Маху, князь над злодіями, Модо, велитель душогубів, і Фліберті Джібет. Дух, що примушує орудувати косою та помилом, він божеволить наймичок. Хай боги бережуть тебе, пане. Глостер, візьми собі цей гаманець, бідахо, прибитий небом. У нещасті я,
Із цього ти для себе щастя маєш. О небеса, і завжди так чиніть. Хай багатій, що плаває в розкошах, сліпий до злиднів та нестатків людських, роздасть убогим надлишки свої. Тоді не буде бідних і багатих, всі будуть рівні. Знаєш ти дорогу до Дувра, Едгар? Перед замком герцога Олбенійського входять Гонорілія та Едмунд. Їм назустріч Освальд. Гонорілія до Едмунда. Прошу вас до господи. Дивне диво, що муж мій тихий вам не йде назустріч. До Освальда. Ну, де ж хазяїн? Освальд. Він у замку, пані. Та як же чудно, він перемінився. Йому сказав я про ворожий наступ. Він усміхнувся. Я сказав йому, що їдете сюди ви. Він промовив: на лихо. Я його оповістив про Глостерову зраду і про те, як син його молодший прислужився. Мене назвав він Бовдур і брехун. Сумним вістям він радий, із веселих тривожиться. Гонорілія до Едмунда. Ви далі не йдіть. Запав він у ганебне боягузтво та в нерішучість, бачити не хоче образ, який про помсту нам волають. Та річ, що ми задумали в дорозі, повинна здійснитись. Рушайте швидше до брата ви мого. Зберіть війська, візьміть над ними владу. Я тим часом озброюся, а мужеві до рук дам веретено. Вірний цей слуга за посланця між нами буде. Вмій про власне щастя дбати, і дістанеш ти скоро від коханої листа. Візьми оце, дає йому стрічку. Мовчи, мовчи, склони чоло. Якби цей поцілунок говорити... Насмілився, тебе б він окрилив. Іди ж, іди і пам'ятай, що я сказала. Едмунд, я ваш до смерті. Виходить. Гонорілія. Глостере, коханий, які ж ви чоловіки неоднакі. Ти вартий найніжнішої любові, а володіє мною той нікчема. Освальд, наш герцог, пані приласкава, йде, виходить, входить Олбені. Гонорілія, чи то я вже і свистка, як пес, негідна? Олбені, ти пороху негідна, Гонорілія, що вітер ним тобі в обличчя сипле. Твоєї вдачі я боюсь, людина, що зневажа того, котрий життя їй дарував, спинитися не може. Та гілка, що надумала відпасти від дерева, засохне і годиться лиш на чаклунське полум'я. Гонорілія, оближ, дурниці мелеш. Олбені, мудрість і добро гидкі здаються нелюдам гидким, їм тільки бруд до серця. О, тигриці, що ви вчинили? Батька ви свого, старого, посивілого, що навіть ведмідь йому лизав би кволі руки, звели ви лютістю з ума. Як брат мій стерпів це? Як попустив, щоб мучено людину, від якої зазнав він стільки ласки й добра? О,
як на землю не пошлють боги видимих духів злочини спинити, то люди жертимуть одне одного, мов ті морські потвори. Гонорілія. Боягузе, ганьби лиш варта голова твоя. Твоя щока удару таки просить, безокий лоб у тебе. Ти не бачиш, що честь твою затоптано в багно. Не тямиш навіть, що лише безумець до лиходіїв чорних має жаль. Де дів ти зброю? Прапори французів над нашим краєм, тихим та веселим. Убивця йде в пернатому шоломі, а ти сидиш, як дурень доброчесний, і скиглиш. Боже, що це, звідкиля? Олбені, поглянь на себе, сатано. Жорстокість не так нам у дияволі страшна, як у жіночім образі. Гонорілія, мели порожня голову. Олбені, та посоромся ж, лукаве сотворіння, і злобою не каламуть лиця свого рис. Якби була моя правиця здатна моєї крові слухатись, тебе б я розірвав. Та що ж, ти демон злий, але ти жінка, це тебе боронить. Гонорілія, ти ба... Олбені, так, правда. Є ще судді в небесах, що нас карають за тяжкі злочинства. А я вже бідний Глостер. Друге око утратив теж? Гонець. Так, пане мій, осліп. Ось лист вам від сестри Міледі. Просить вона негайно відписати їй. Гонорілія, бік. Що ж... Рада я, а тільки удовою сестра зосталась, а при ній Едмунд. І те, що я замислила, на мене упасти може, як гора тяжка. До кінця. Листа я прочитаю і відповім. Виходить. Олбені, а де був син його, як мучили отця? Гонець. Сюди він їздив з панею моєю. Олбені, його нема тут. Гонець, я його зустрів, як він вертався. Олбені, знає він про злочин? Гонець, так, добрий пане, це ж на батька він дав викази, а виїхав для того, щоб карі тій не будь на перешкоді. Олбені, о, Глостере, живу я, щоб віддячить тобі за вірну службу королеві і щоб за очі відплатить твої. Ходімо, друже, все мені розкажеш. Виходять. Сцена третя. Французький табір коло Дувра. Входять Кент і дворянин. Кент. Чи знаєте ви, чому король французький так раптово повернувся додому? Дворянин, бо він виїхав з королівства, не все зоставивши в порядку, і весь час, поки був тут, думав про ті справи, а через них усій Франції загрожує велика біда. Отож він і поїхав, бо мусив бути там власною особою. Кент, а хто ж керує військом замість нього? Дворянин, пан Лафар, маршал Франції. Кент, а ти не помітив, чи королева зажурилась, прочитавши ті листи, що ти привіз? Дворянин, так, сер, я помітив добре, бо вона читала при мені їх, і з очей котилися одна по одній сльози на ніжні щоки. Бачилось, хотіла вона над власним смутком панувати, як справжня королева. Кент, а, її це схвилювало?
Дворянин, так. Проте вона собою володіла. Сум і твердість боролись в ній, і це читать давалось у неї на прекрасному виду. Як сонце й дощ травневої пори змагаються, так на її устах сіяли дивно усміхи принадні, немов не знаючи, що чисті сльози в очах її чудових появились і котяться, як променисті перли. Скажу одно, коли б усім журба так до лиця була, то ми вважали б її за найкоштовнішу окрасу. Кент, а що вона казала? Дворянин, раз чи два вона шепнула з віддихом тяжким, немов те слово їй давило серце, «Мій батьку, батьку». Потім застогнала, «О, сестри, сестри, сором для жіноцтва! Кент, батько, сестри, в бурю, уночі, де ж милосердя?» І свята волога з її очей небесних полилась, і вибігла з плачем вона, побути на самоті журбою. Кент, то зірки, зірки керують долею людською, інакше б ніяка в світі пара таких дітей не схожих не зродила б. Потім, говорив ти з нею? Дворянин, ні. Кент, король тоді вернувся вже? Дворянин, так, сер. Кент, нещасний лір живе у цьому місці. Подеколи під ясності хвилини він згадує, чого ми прибули, але не хоче бачитись з дочкою. Дворянин, чому ж то так? Кент, гіркий, болючий сором гнітить його. Своїм немилосердям благословення у дочки віднявши, її закинув у чужий він край. Права її віддав недобрим дочкам, які серця собачі в грудях мають. От що пече його, от що йому з Корделією бачитись боронить. Дворянин, нещасний. Кент, ну а як там Корнуел та Олбені? Дворянин, вони в поході, сер. Кент, ходім до царственного ліра. Ти зостанешся при ньому. Є причина мені таїтись до часу, а потім... Не пошкодуєш ти. Розішліть негайно цілу сотню. Хай шукають по всіх ланах його, по всіх долинах, і перед очі наші приведуть. Один із офіцерів виходить. Скажи, під силу мудрості людській йому зцілити розум скалічилий. Хто зробить це, я все тому віддам. Лікар. Є ліки, королево. Найдорожчий з-поміж них то спокій. Він його не має. Мені відомі засоби, якими його тривогу можемо ми приспати. Корделія. Небесні тайни, сили всі земні, із сліз моїх гарячих розцвітіть і порятуйте батька дорогого. Шукать його, шукати, хай безумство не вкоротить нещасному віка. Входить гонець. Гонець. Я з новиною, королево, йдуть сюди війська британські. Корделія, ми це знаємо, готові ми належно їх зустріти. О, батьку мій, це все для тебе. Король французький, рушений жалем, до сліз моїх, мою вчиняє волю. Нечистолюбство нас веде на бій, свята любов і честь мого вітця. Ну, швидше б знов мені його побачить. Виходять. Сцена п'ята. Кімната в замку Глостера. Входять Регана і Освальд. Регана. Чи виступили братові війська? Освальд. Так, пані. Регана. І сам він з ними?
Освальд, через силу. Із вашої сестри вояка кращий. Регана, Едмунд із паном розмовляв удома? Освальд. Ні, пані. Регана, що там пише Гонерілія Едмундові? Освальд. Не знаю. Регана. Він поїхав у справах дуже пильних. Нерозумно було пускати Глостера сліпого живим. Тепер його нещасний вигляд усіх людей озброює на нас. Едмунд поїхав, щоб жалю до нього життя йому стражденне увірвати. Разом і просилу ворогів розвідати. Освальд. Повинен я його догнати і листа йому віддати. Регана. Ми завтра вирушаємо. Зостанься, путь небезпечна. Освальд. Ні, не можу, пані. Я маю від велительки наказ. Регана. Про що вона могла йому писати? Ти, певно, знаєш? Розкажи. То, може, не знаю, що. Тебе нагороджу я. Дай прочитати листа. Освальд. Ні-ні, міледі. Регана. Я знаю, що вона не любить мужа. Я в цьому певна. Я постерегла, як ніжно і красномовно поглядала вона тієї ночі на Едмунда. Вона тобі звіряє все. Освальд. Мені? Регана. Я знаю, що кажу. Тепер подумай. Мій муж помер. З Едмундом я розмову тут щиру мала. Більше він до пари мені, як їй. Наздожени його і в руки даю цю йому записку. А герцогині, як розкажеш їй про все, що чув, порадь навік забути ті дурощі, в які вона вдалась. Коли ж ти зрадника сліпого стрінеш, то пам'ятай, що нагороду щедру дістане той, хто укладе його на вічний сон. Освальд. Зустрівши, доведу я, кому служу по-щирому. Регана. Прощай. Виходять. Сцена шоста. Поле недалеко Дувра. Входять Глостер і Едгар, одягнений по-селянському. Глостер. Коли ж ми дійдемо на верховину? Едгар. Вже скоро. Чуєте, як тяжко йти? Глостер. Дорога нібито звичайна. Едгар. Ні, нагору ми беремось. Чути вам, як море гомонить. Глостер. Ні, я не чую. Едгар. Не тільки зір, а й інші почуття у вас притуплені. Глостер. А може й справді? Мені здається, голос твій змінився. І кращою ти мовою говориш, ніж досі. Едгар. Помиляєтесь, я тільки в одежі іншій. Глостер. Начебто ти став бистріший на язик. Едгар. Ходімо, сир. Оце та верховина. Обережно. Ніби поплавець дрібний. Не чути навіть, як реве вода об камінь розбиваючись. Ні, годі, і боюсь, що розум замутиться мій, і я впаду у прірву. Глостер. Де стоїш ти, постав мене. Едгар. Обачно. Дайте руку. Ще крок, і ви на самому краю. Ах, тільки здумати. Глостер. Пусти мене. Ось маєш, друже, гаманця тугого. Там самоцвіт, бідасі цілий скарб. Нехай усі боги та чарівниці тобі пошлють багатство.
Відійди. Зі мною попрощайся. Дай почути, як віддаляється твоя хода. Едгар. Прощайте, сер. Глостер. Прощай, мій добрий друже. Едгар убік. Цією грою хочу я зцілити його від розпачу. Глостер. Боги високі, зрікаюся цього я світу, і тяжке своє скидаю горе перед вами. Коли б я міг його терпіти довше, коли б я міг чинити опір вам і вашій волі, що мене карає, життя мого світоч догорів би спокійно сам. Якщо Едгар живий, благословіть його. Благословіть його. Прощай, мій друже. Стрибає і падає на місці. Едгар. Прощайте, сер. Убік. Проте не розумію, навіщо красти в себе скарб життя, коли само життя веде до смерті. Якби насправді він там був, де думав, кінець би всьому. Мертвий чи живий? Змінивши голос. Гей, пане, чуєте? Подайте ж голос, озвіться. Мертвий він. Ні, оживає. Що вам таке? Глостер. Геть, дай мені умерти. Едгар. Коли б із павутиння ви були, із повітря й пуху, і тоді б розбились, дощенто полетівши в цю безодню. А ви живі, ви дишите, ви цілі, здорові. 10 щоголи зв'язавши, ми верховини б тої не сягли, звідкіль ви впали. Чи ж не диво, сер? Глостер. Я впав чи ні? Едгар. З отого он шпиля високого. Збагніть, коли крилатий туди залине жайворон, його ми не бачимо і не чуємо. Та гляньте ж угору. Глостер. Леле, я сліпий. Невже для страдників до смерті путь закрито? Була б утіха нам, якби могли тирановими ошукати волю, життя позбувшись. Едгар. Дайте руку, сер. Устаньте. Так, ну що, є сила встоять? Глостер. Є, друже, є. Едгар. Це диво над дивами? А хто це був, що з ним ви розлучились там, на шпилі? Глостер. Жебрак, бідаха голий. Едгар. Я тут стояв і бачились мені 2 місяці замість очей у нього. Носів у нього 1000 була, неначе хвилі роги коливались. То сам нечистий. Будь же вдячний небу, сильнішому за всіх людей могутніх, що берегло тебе від смерті, батьку. Глостер. Тепер затямлю. Доти буду я терпіти лихо, аж само воно не крикне годі. Лиш тоді умру. Той, що ти кажеш, видався мені людиною? Що хвилі говорив він, злий дух, злий дух. Це він мене привів до тої прірви. Едгар, заспокойся, друже, змирись душею. Хто то йде сюди? Входить лір, химерно прикрашений польовими квітами. Розумне б так ніколи не прибралось. Лір. Ні, ні, вони мені нічого не можуть зробити за те, що я карбую гроші. Я король. Едгар. Це видовище розриває мені серце. Лір. У цій справі природа вища за вмілість людську. Ось тобі гроші за вербунок. Цей чоловік держить лука, як те опудало. Натягніть мені стрілу на цілий ярд. Дивіться, дивіться. Миша. Тихо, тихо. Оцього шматка підсмаженого сиру вистачить. О, моя бойова рукавиця.